З 19 по 26 червня вистави Київського національного театру імені Франка пройдуть у місті Харків. Це особливе для франківців місто, бо саме тут театр Франка здобув статус державного. Привезли ми кілька вистав: «Кайдашева сім'я», класика українського Нечуя Левицького, «Три товариші» за одноіменним романом Ремарка. І, звичайно, комедію «Сеньор з вищого світу». Це особлива для нас вистава. Вона живе у стінах Національного театру більше 35 років. І ось знову вона відроджена актором Національного театру Анатолієм Хостікоєвим. Я також маю честь брати участь у цій виставі. Приємністю хочу бачити вас на наших виставах, які присвячені столітньому ювілею Національного театру Франка та 200-річному заснуванню українського професійного театру.